В Киевский суд Одессы передали обвинительный акт относительно Натальи Янчик, воспитателя из сгоревшего лагеря «Виктория». Девушку обвиняют в нарушении правил пожарной безопасности, в результате чего погибли три девочки. Вказана особа, за даними слідства, підозрюється у неналежному виконанні своїх службових обов'язків щодо охорони життя та здоров'я неповнолітніх, що спричинило тяжкі наслідки. В чому це проявилося? Саме у недбалому ставленні до виконання своїх обов'язків щодо нагляду, щодо догляду за неповнолітніми. Напомню, Наталью Янчик арестовали 18 сентября прошлого года. Спустя 10 дней ее освободили из СИЗО и передали на поруки народным депутатам Мустафе Наему и Григорию Шверку. Если вину воспитателя докажут, ей грозит до 5 лет лишения свободы.